24 травня, 1182-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цереграцька. Доброго ранку. У ці хвилини біля будівлі Верховної Ради України збираються активісти організації «Автоєвросила». Водії з єврономерами з різних міст України – Одеси, Львову, Харкова, Києва та інших – паркуються на Грушевського та прилеглих вулицях. Пікетчики вимагають спростити умови пересування на машинах з іноземною реєстрацією. Під стіни парламенту стягують підрозділи Нацгвардії. Наші журналісти поїхали на місце події. Про розвиток ситуації у наступних випусках. Пацаны, привет! Как настроение? Отлично. Боевая. Вот, ребята, это все наши автомобили. И продолжают прибывать, так что... У депутата не болит голова, как бороться с коррупцией на таможне, как бороться с коррупцией на наших границах, вот, где контрабас идет полным ходом. А у них болит голова, как обычного украинца, который нашел способ доступно ездить на автомобиле, загнать под плинтус. При этом, сам не стесняясь, имея и денежные активы, и кучу всевозможных автомобилей. Українцям не потрібен кишеньковий омбудсмен. Вулична акція «Перформанс» такою назвою відбудеться сьогодні о 2:45 біля Комітету Верховної Ради з прав людини. Правозахисники будуть вимагати прозорого конкурсу для призначення нового уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Вони вважають, це має бути незалежний омбудсмен, який має відстоювати права людини, а не захищати партійні інтереси або інтереси окремих осіб. В цей час у Комітеті Верховної Ради розглядатимуть кандидатури Людмили Денісової від Народного фронту, Сергія Алєксєєва від БПП та Андрія Мамалихи з ініціативи фракції Радикальної партії. «Рік без Ервіна» – 10-хвилинний документальний фільм покажуть сьогодні о 8:00 вечора біля посольства Російської Федерації у Києві. Після перегляду відбудеться спілкування по скайпу з Умером Ібрагімовим, батьком викраденого Ервіна. Організували акцію активісти Кримсос. Ервіна викрали рівно рік тому. Цей момент зафіксувала камера зовнішнього спостереження. На запису видно, як його спіймали люди у формі і силоміць запхали у мікроавтобус. Прокуратурою Автономної Республіки Крим в Україні відкрито кримінальну справу за статтею «Умисне вбивство». Слідчий комітет Російської Федерації також порушив справу викрадення людини. Прогресу в розслідуванні немає, в окупованому Криму слідчі заходи не проводяться, а справа передається з одного слідчого управління в інше. Савченко закликає президента України ветувати рішення про скасування закону свого авторства. Законопроект про внесення змін до Кримінального кодексу України суперечить Конституції, вважає вона. Так званий закон Савченко передбачає зарахування 1 дня попереднього ув'язнення у СІЗО за 2 дні позбавлення волі. За словами члена депутатської групи «Відродження» Антона Яценко, ініціатора скасування закону Савченко, серед 10 тисяч звільнених по закону Савченко 1500 скоїли повторні злочини. Про скасування закону Савченко, він є антиконституційним. Він порушує статтю 22 Конституції, яка говорить про те, що прийняття нових законів або внесення поправок до діючих законів не повинно звужувати права людини. Закон не випускає, закон просто перераховує термін. Якщо людині не було надано пожиттєве ув'язнення, значить вона б рано чи пізно вийшла. І немає ніякої гарантії, що вона б не скоїла злочин, якщо вона мала то на меті. У Москві вчора ввечері слідчі допитували художнього керівника Гоголь-центру Кирила Серебреннікова та щонайменше ще 3 людей. Допитували режисера у справі про розкрадання близько 200 мільйонів рублів, виділених некомерційній організації «Сьома студія». Зранку прийшли з обшуками у театр Гоголь-центр і в квартиру Серебреннікова. Під час обшуку акторів театру замкнули у великій залі і вилучили в них телефони. Підтримати колег під стіни театру прийшли російські опозиційні політики, актори і режисери. Актриса Чулпан Хаматова прочитала заяву, яку підписали, зокрема, Олег Табаков, Марк Захаров, Євген Миронов, Ліза Боярська, Сергій Гармаш та інші. У заяві вони висловили надію на те, що слідство відбуватиметься справедливо. Мы, коллеги и друзья Кирилла Серебренникова и театра «Гоголь-центр» потрясены сегодняшними событиями. Кирилл Серебренников – один из самых ярких российских режиссеров, чьи заслуги признаны не только у нас в стране, но и во всем мире. Мы все знаем его как честного, порядочного и открытого человека.
Я считаю, что мы имеем дело с такой примитивной, вульгарной борьбой с инакомыслием. Сотрудники, руководители Гоголь-центра никогда не занимались политикой, они занимались культурой. Но у них, очевидно, иная система ценностей, система взглядов, чем у тех людей, которые обитают в коридорах власти. Вот ровно из-за этого и происходит эта атака. Акція на підтримку воїнів АТО, які знаходяться за ґратами, пройшла під стінами Лук'янівського СІЗО. Її до Дня героїв організував Комітет визволення політичних в'язнів, щоб підтримати затриманих екс-бійців батальйонів «Торнадо», «Січ» та ОУН. На акції була наша знімальна група. Ми тут на підтримку політв'язнів. Політв'язнями ми вважаємо не лише добровольців, які воюють за волю України на Сході, а громадських активістів, які теж потерпають в зв'язку зі своєю громадсько-політичною діяльністю. Наразі так сталося, що в Лук'янівському СІЗО станом на сьогодні всі політв'язні є добровольцями. Це добровольці «Торнадо», 8 чоловік лишилось, 12, які були, 2 добровольців з організації «Січ», активісти, які тут присутні, і 1 в'язень з добровольчого батальйону ОУН. Вирок суду по справі торнадівців оголосили 7 квітня. 12 екс-бійців батальйону «Торнадо» засуджено за ряд важких злочинів. Зокрема, їх звинувачували в викраденні людей у зоні АТО, тортурах та мародерстві. Самі бійці свою провину не визнали. Не получилось! Вы можете, у нас сейчас 2 месяца пытались, 2 месяца! Акція тривала 30 хвилин, після чого учасники перемістились на задній двір. Вогонь у вікнах слідчого ізолятору під час акції видно на відео, яке виклала в мережу його учасниця Ганна Сінькова. Оксана Гуцул, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. На цю годину це все. Почати свій день бадьоро та у гарному настрої допоможуть Лідія Полянська та Гульсум Халілова у програмі «Уян Халким Уян». Наступний випуск новин за годину. Оформлюйте підписку на канал АТР на нашому сайті. Нам потрібна ваша підтримка. Залишайтеся з АТР.